Три команди по три людини у кожній змагаються на турнірі з петанку, який відбувається на острів Кучайка, що у парку Тараса Шевченка в Тернополі. Правила гри є невеличкий м'ячик кошунет, який кидається в першу чергу, всі решта великі кулі. Їхня мета або підбити кошунет, або найближче впасти біля кошунета. Виграє та команда, яка або підбила, або найближче дотягнулася до кошунета. Один із тих, хто долучився до гри – ветеран російсько-української війни Сергій Лучкін. Чоловік отримав поранення у 2015 році в Дебальцево. Це дуже круто, це, повірте, що така проста гра, але азарт надзвичайний, тому що ти хочеш, щоб цей шар найближче підкотився до цього основного, так скажемо, шара. В іншій команді намагаються влучити в кошонет Євген Трофім'як. Граємо, відволікаємося від буденних справ, більше від війни. Цікава гра, я ж її в дійсності ніколи не грав. Дуже цікаво, тим більше, ну чого з колегами не провести приємний час, от, поспілкуватися, відпочити. Про свою стратегію на гру розповіла переселенка з Донецька Анна Мрічка. Я зрозуміла, що перший шарик треба кидати до цілі, а другим намагатись збити шарик суперника. І тепер я тільки це дізналась, тому зараз буду пробувати, думаю, результати будуть краще. Організаторка турніру Вікторія Безгубенко-Гнатишин розповіла, для чого проводять цей турнір. Це один з напрямів нашої діяльності. Ми агітуємо, мотивуємо, інформуємо про фізичну активність, а даний вид заходу, він спрямований саме для ветеранів, серед ветеранів та людей з інвалідністю внаслідок війни. Наша мета – створювати спортивне ком'юніті, спортивне співтовариство серед ветеранів та людей з інвалідністю, для того, щоб піднімати їхній дух, мотивувати до фізичної активності і трошки дарувати позитивних емоцій. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.